Війська Російської Федерації за добу 6 разів обстріляли громади Миколаївщини. Сили протиповітряної оборони знищили 2 ракети, ударні та розвідувальні безпілотники. Акумуляторні наплічники та антени для дронів. Миколаївський майстер із волонтерами забезпечують військо електроприладами. Із протезами ока та ноги військовослужбовець 123-ї бригади тероборони Одін, попри серйозні поранення, продовжує служити. Подробиці далі у випуску. Армія Російської Федерації протягом 28 листопада била з артилерії по Куцурубській громаді. Обстріли сталися о 10:22, о 12:03, о 12:12 та о 12:31. Поранених та загиблих немає. Внаслідок цих обстрілів між селами Дніпровське та Солончаки пошкоджені опори передач та високовольтний кабель. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. Також 28 листопада о 12:03 та о 12:55 під артилерійським вогнем армії РФ була акваторія Очаківської громади. Травмованих немає, повідомили в ОВА. Упродовж доби сили протиповітряної оборони знищили 2 керовані авіаційні ракети типу Х-59, 2 ударних безпілотники типу Шахет-136-131 та 1 розвідувальний безпілотник Мерлін-ВР, повідомили у військовій адміністрації. Військовослужбовець Одін вже 2 місяці ходить завдяки протезу, каже, вже звик. На протезування чоловіку довелось летіти до Сполучених Штатів Америки через отримане поранення на Херсонському напрямку в січні 2023-го. Видвигаємось ми, значить, групою на точку. І я так іду, ну я ж не перший йду, якби думаю, ну йду собі та йду. Ну, видать, десь розслабився, втомився, все-таки вже і перше поранення дало знаки. І я йду і чую такий взрив, блін, думаю. І такий ще голос крепко виматюкався, кажу, хто, пацани, кого ранило? Дивлю, це я, блін. Хлопці теж, ну, дуже мужні. 2 години мене несли на руках, і теж я взагалі, зона замінована. Я в момент реабілітації, теж, знаєте, от я дуже себе картав, от я ж не перший йшов в групі, як так трапилося, що я підірвався на міні. Ця ситуація, говорить, підкосила морально. Психотерапевт приходила, ну, працювали зі мною, і якось я кажу, типу, от мене це, типу, тривожить. І вона так просто, знаєте, одну фразу так сказала, як ти говорить, ну, ти ж не Бог, ти ж не можеш. Ну, ми всі люди помиляються. І я так собі, ну, дійсно. Проте, каже, вдалося не лише відновитися, але й знову одягнути військову форму, згадує час, проведений на реабілітації в США. Ветеран у них, от як, ну, як рідний брат. От вони підходять, тиснуть руки. Я їм кажу, та ні, типу, я не американський військовий. Ну, наш Піксель дуже схожий з їхнім. І все рівно, типу, все рівно кажуть, о, круто, Україна, типу, клас, ми вас підтримуємо. Типу. Саме просто вони самі здивовані нам. Кажуть, ми 3 дні, типу, все, України не буде, а ви тримаєтесь і боретесь, і ще й навіть щось відбиваєте. За освітою чоловік – залізничник. Попрацювавши за фахом, був мобілізований в 2015 році, згадує свій перший бойовий виїзд. Я місяць назад взагалі автомат в руках не тримав. І тут я їду на штурм. Дядько, ну такий корінастий, знаєте, як от такий як казак, от як в цих такий здоровий, такий стає, сидить на мене. Ти що, перший раз, каже, в атаку йдеш? Я такий, да. Так, каже, там робити те. Так, взяв мене отак от. Я не знаю, так от обняв, так що от його рука отут, отут мене за лямку бронежилета держала. Я такий сижу, як оту малу дитину мене до себе пригорнув. Каже, псевдо вигадав з часом, після того, як потрапив під російський обстріл. У мене просто після поранення немає одного ока, у мене стоїть протез. Я такий думаю, ну що, типу, та що я маю прятатися? Хай буде у воді. Ну, в нас поцілили з ПТУРа. Ну, у нас, виходить, 4 людини було в машині. Один хлопець загинув, Антон, командир відділення. А, ну, я, по суті, чудом вижив. Каже, вірить в перемогу України і нині не уявляє свого життя без військової справи. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Суспільне, новини, Миколаїв. Ростислав збирає начинку для рюкзака з потужними акумуляторними батареями. Зараз протягує кабелі крізь термоусадку, щоб вони були в єдиній зв'язці. Там буде акумулятори, інвертор, ВМС-плата, яка керує акумулятором. Буде приблизно от такого формату коробочка. От такого формату коробочка, де будуть встановлені всі роз'єми для користування. Тобто, от такі у нас йдуть
USB-шки, дві штучки, Quick Charge, один прикурювач. Дві розетки, індикатор заряду. Ростислав говорить, що збирає такий акумуляторний наплічник в середньому за день. У цьому великому відділі ми кладемо акумулятор та інвертор. У цьому трішки поменшому відділі ми кладемо коробочку, де знаходяться усі роз'єми. Там, де знаходяться там на 220 розетки, USB-шки, гніздо для зарядки. Собівартість такого девайсу 25-26 тисяч гривень. Ростислав з дружиною зробили вже понад 50 подібних наплічників. Волонтерка Олена, до якої звертаються військові із заявками на подібні речі, розповідає, що перший наплічник зробили у червні минулого року. Відтоді на них організовують цільові збори грошей. І нас попросили тоді зробити рюкзак, який буде живити Starlink 16 годин. До речі, як з'ясувалося, це перший рюкзак, його живив 16 годин, але трошки перестрахувалися, і Ростик зробив рюкзак, який живить набагато більше. Він більше доби може працювати. Ну, Ростик каже, це 35 годин, але хлопці тестили, виходить до 50 годин. Ємності акумуляторів вистачить зарядити телефон близько 100 разів, говорить Ростислав. Сам пристрій заряджається від мережі 220, приблизно 8 годин. В цьому ж приміщенні збирають антени, які використовують оператори дронів. Це підсилення зв'язку між пультом та саме дроном. Зробили її по... Ну, щоб замінити, скоріш, антенну Alientech на фронті, тому що вона доволі дорога, і хлопці, ну, жаліли, що доволі треба багато грошей, щоб їх купувати. Ці ми зробили в два рази дешевше, ніж Alientech, та вони в два рази, напевно, потужніші. Ну, так, ми приблизно по нашим розрахункам, вона десь відсотків на 30 потужніша, ніж Alientech. В реальних умовах можна залетіти на 12 кілометрів без втрати зв'язку замість 4,5 на заводській антені. Це дозволяє в першу чергу операторам працювати на більш безпечних для життя відстанях, говорить Ростислав. Це, от, в принципі, отакий комплект, готовий вже для використання. Так. Вартість такої антени приблизно 16 тисяч гривень. Гроші на них збирають також волонтери. Якщо хлопці ті, які виходять на суточні, то вони там носять її з собою. Зараз ми плотно працюємо з хлопцями з Авдіївки, то вони просто її один раз виставили, то вони їх місцями зазвичай міняють. Просто прибіг, замінив, ту кинув на зарядку, а нову поставив. Ну, в них зазвичай по дві антени. Ростислав говорить, що компоненти рюкзаку і антени прості, невибагливі та швидко замінні, що дає змогу відремонтувати пристрої в полі. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв. До 2022 року Олена Кононюк із чоловіком та онукою жили в цьому будинку. Зараз живуть у брата і мами. Жінка розповідає, коли прийшли російські військові та селище стали обстрілювати, місцеві жителі почали залишати Степову долину. Люди уходили пішком. Отак, що в сумку накидали, з тими пішли. У нас евакуації з села не було. У нас кожен добирався як міг. У нас було тут з дітками, були вагітні. По погрібах сиділи. На початку березня, каже Олена Кононюк, до селища увійшли росіяни. Дитина осталася, ми з чоловіком вийшли, вони вже давай по селі ходить, кушать просіть. Вони казали, що вони не фашисти. Я кажу, а хто ви? Мене чоловік каже, мовчи, бо ж неізвісно, що воно. А я з ними розмовляла. Розмовляла так, знаєте, кажу, у тебе діти є. Мене, кажу, внучка в погрібі сидить, і ти, кажу, приїхав. Який ти не фашист? Ти прийшов до мене, кажу, з хлібом, з бутилкою, в гості. Посидіть. Чи ти, кажу, з автоматом ось до мене в двір прийшов? Я, кажу, тобі їсти давати не буду. Пробули російські військові у Степовій долині пару годин. Тоді, говорить Олена, не дуже мародерили. Це ще були перві дні, які в них не було команди цього всього робити. Їм було запрещено, бо вони ж були освободітелями, розумієте? Протягом березня-квітня, каже, уся родина виїхала з селища. А потім мій чоловік на велосипеді через раз в троє суток з Октябрська польовими дорогами їздив. Тут було багато сусідських собак, тут була птиця людська, кури, качки в людей. Тут були корови ще деякі, не вийшли з села. То він приїжджав, він... До начала десь
вересня він їздив раз в троє суток. Я варила 2 здорових каструлі каші собакам. До повномасштабної війни у господарстві, окрім кур і качок, було 10 корів, телята. Коли залишили селище, каже жінка, їхні корови, як і сусідські, пішли в поля. 2 100% вбили тут. Одна була 9-й місяць стільна, її розірвало, теля в одну сторону, вона в другу. То чоловік з братом викоп, там було от снаряда яма, вони її розрізали і туди закинули, бо сильно корови ходили, нюхали, і це для них було. А втора трошки пізніше, він теж оце вже як їздив, то на полі лежала. Комп'ютер, у якому зберігались фото і відео про життя до 24 лютого 2022-го, був у будинку, коли прилетів російський снаряд. Кілька місяців, говорить Олена Кононюк, усе, що було в хаті, лежало під дощем та снігом. Залишки цих речей і зараз лежать на вулиці. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина. Станом на 29 листопада кількість випадків шахрайства на Миколаївщині зросла майже у 2,5 рази. З початку 2023 року було зафіксовано 2729 випадків проти 1140 за аналогічний період 2022. Про це під час брифінгу розповів заступник начальника слідчого управління Головного управління Національної поліції в Миколаївській області Павло Воловик. Більше половини випадків шахрайства пов'язані з інформаційними технологіями. Начальниця відділу протидії кіберзлочинам Ганна Забєліна говорить, що причина зростання рівня цього виду злочинності – складна соціально-економічна ситуація в Україні та інформаційна війна. І це не лише російська пропаганда. Багато осіб, яких ми викриваємо у шахрайствах, вони знаходяться за кордоном, а саме в країні-агресор. І вони активізувались, і ніхто, може хтось і підрахував збитки щодо спричинених шахрайськими діями, але я впевнена, що по тим кейсам, які ми спільно зі слідчими розслідували, ну, на мій погляд, близько 30% коштів, які здобуті злочинним шляхом, вони йдуть до країни-агресора. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.